Вітаю вас! Ви на каналі Viper 150, у нас нове відео, і сьогодні у нас покатушки 2020. Катати ми будемо по рапсових полях. Точніше, ось у нас є дорога, по якій можна їхати. От по ній трохи я покатаюсь. Погода у нас дубар, не радує зовсім погода. Хмари висять над головою, ніби сніг має випасти. І неймовірна красота. Де-не-де питається пробитися сонце через хмари. Просто неймовірна красота. Один із медоносів, що я вам хочу сказати. Пчоли дуже люблять на ньому пастися. Так, розвернуся я зараз. Найду місце, трошки пофоткаюся. І поїду, мабуть, додому. Щось прохладновато. Сьогодні будуть короткі покатушки. Але сонечко пробивається, це радує. Але все одно холодно. Притом так нормально холодно. Неймовірна красота, що я вам хочу сказати. Так, зараз я ось тут стану. Трошки пофоткаюся. І поїду додому. Вайпер на рапсі. Просто красота. Ще б сонечко і було то, що надо. Обов'язково ставимо лайки за цю красоту. І коментуємо відео. Подобається вам така краса чи ні? Так, зараз ще трошки пофоткаємося. Телефон у мене марки Huawei U6 Pro. Якщо кому цікаво. Так, все, пару фоток зробили. І їдемо додому. Покидаємо цю неймовірну красоту. Щоб було трохи потепліше, можна було ще в ліс з'їздити. Пишіть в коментарях, хто любить кататися по таких красивих місцях. Обов'язково ставимо лайки, обов'язково ставимо коментарі, обов'язково підписуємося на канал, ну і коментуємо відео. Так, щось ніби трошки розвідняється, але все одно холодно. Ну все, всім пока, всім до нових відео.